Протягом багатьох століть та тисячоліть Біблія укріпляла віру людей в Бога і зміцнила їх надію. Святе Письмо завжди служило джерелом мудрості щодо покаяння, морального самодосконалення і пізнання істини. Російський літературний критик і публіцист Виссаріон Белінський свого часу про Біблію сказав наступне. «Є книга, в якій усе сказано, усе вирішено, після якої ні в чому немає сумніву. Книга безсмертна, свята, книга вічної істини, вічного життя Євангелія». Однієї холодної осінньої ночі, коли мені було ще 5 років, батько взяв мене за руку, і ми йшли з ним темною стежкою через поле додому. Я дуже боявся тієї непроглядної пітьми, яка була навколо нас. В батьківській руці був ліхтарик, який освітлював перед нами лише декілька кроків. Я почав хникати: «Тату, я боюся!» Батько міцніше стиснув мою руку і впевнено відповів: «Сину, якщо підняти ліхтарик трохи вище, то він освітить всю дорогу». Коли батько посвітив вперед, я посмілішав, побачивши дорогу попереду. Псалмист Давид в 119-му псалмі, в 105-му вірші пише: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Не існує такої темряви, яку не могло б пробити світло Слова Божого. Завдяки цьому світлу ми з упевненістю можемо іти вперед. Слово Боже запевняє нас, що кожна ділянка на нашій життєвій дорозі буде освітлена божественною любов'ю. Через своє святе слово Бог має важливу звістку і для нашого часу. Вашій увазі пропонуємо серію телепередач «Ісус в книзі Об'явлення». В основному проповіді про народження Ісуса основані на біблійній розповіді, записані в Євангелії від Матвія або в Євангелії від Луки. Матвій був одним із 12 учнів Ісуса. Лука був лікарем, який багато подорожував з апостолом Павлом і докладно вивчав все, що стосується життя Христа. Матвій розповідає про мудреців, які прийшли зі сходу поклонитися Ісусу. А Лука розповідає про пастухів, які пасли стадо овець на Вифлеємських полях, де їм з'явився спочатку один ангел, а потім сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Більшість людей не відають того, що є інша розповідь про народження Ісуса, окрім тих, які згадані в Євангелії від Матвія і в Євангелії від Луки. У ній не згадуються мудреці і пастухи. У цій розповіді про народження Ісуса говориться про великого червоноогняного змія, що мав 7 голів та 10 рогів, а на його головах 7 вінців. Цей драматичний опис народження Ісуса записаний в книзі «Об'явлення». Книга «Об'явлення» є об'явленням Ісуса Христа, яке дав йому Бог. І ми читаємо про це в 1-му розділі і в 1-му вірші цієї книги. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоби показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові. Ісус відкрив Івану те, що незабаром мало статися. В серії проповідей по книзі «Об'явлення» я хотів би разом з вами розглянути 5 картин Ісуса в цій книзі. Перша картина – Ісус немовля. Друга – Агнець Божий. Третя – Воскреслий Господь. Четверта – Вірний свідок. П'ята – Прославлений Цар.
Сьогодні ми розглянемо першу картину «Ісус немовля» – уривок з книги «Об'явлення», який описує народження Ісуса Христа, записаний в 12 розділі. Запрошую вас разом зі мною прочитати з останньої книги Нового Заповіту, книги «Об'явлення» з 12 розділу, перших два вірші. «І з'явилася ознака, жінка зодягнена в сонце, а під ногами її місяць, а на її голові вінок із 12 зір. І вона мала в утробі і кричала від болю, та муки терпіла від породу». Хто ця жінка, зодягнена в сонце, під ногами якої знаходиться місяць, а на голові вінок із 12 зірок? Деякі коментатори Святого Писання говорять, що ця жінка – це Марія, мати Ісуса. А що про це думаєте ви? Чи справді ця жінка представляє Марію? Досліджуючи це питання, я прийшов до висновку – так і ні. Я переконаний, що жінка з об'явлення 12 розділу представляє Марію, але не тільки. Ця жінка зодягнена в сонце, під ногами якої знаходиться місяць, і на голові якої є вінець з 12 зірок, представляє також народ Божий. Обидва завіти, і старий, і новий, представляють Божих дітей в образі чистої жінки. У книзі пророка Ісаї, 54 розділі, в 5 вірші, записане наступне звернення пророка до ізраїльського народу. «Бо муж твій, творець твій, Господь Савоот йому імення, а твій викупитель святий Ізраїлю, він Богом усієї землі буде званий». В посланні до коринтян в 11 розділі, в 2 вірші, апостол Павло звертається з такими словами до християн у місті Коринті. «Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив би я вас одному чоловікові, щоби Христові привести вас чистою дівою». Протягом багатьох століть народ Божий був представлений в образі чистої діви, а ті, хто відійшли від Бога, представлені блудницею, саме з насіння непорочної жінки, що представляє Божий народ, повинен був з'явитися Месія. Пророк Ісая передрік наступне пророцтво. «Тому Господь сам дасть вам знака, ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Єммануїл». Отже, непорочна жінка з об'явлення 12 розділу, яка зодягнена в сонце, під ногами якої знаходиться місяць, і на голові якої є вінок із 12 зірок, представляє народ Божий. Сонце являє славу Ісуса Христа, сонце праведності. Це найбільш ясно виражено в Новому Завіті. Місяць, який відображає славу сонця, представляє старозавітню церемоніальну систему, яка вказувала на майбутнього Месію. Що ми можемо сказати стосовно вінка на голові непорочної жінки? Вінок являється символом перемоги. Народ Божий отримає перемогу з милості Божої у Христі Ісусі нашому Господі. А що собою представляють 12 зірок у цьому вінку? Число 12 є символом повноти народу Божого. Воно представляє 12 колін Ізраїля і 12 апостолів. Давайте продовжимо читання книги «Об'явлення» 12 розділу, 3 та 4 вірш. «І з'явилася інша ознака на небі. Ось змій червоноогняний, великий, що мав 7 голів та 10 рогів, а на його головах 7 вінців. Його хвіст змів третину зір із неба та й кинув додолу. І змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вродить». Яке жахливе видовище! Цей великий червоноогняний змій мав намір знищити немовля Христа в момент його народження. Кого представляє цей змій? Відповідь однозначна – сатану.
Звідки ми це знаємо? Апостол Іван представляє ідентичного змія в цьому ж розділі в 9-му вірші. «І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усе світ, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені». Відповідно до опису книги «Об'явлення» про народження Христа, сатана мав намір знищити Ісуса, як тільки Він народиться. Чому? Адже Він всіляко намагався чинити опір Ісусу, щоби Спаситель не виконав своєї місії на землі. Місія Ісуса полягала в Його імені. Він прийшов, щоби спасти людей своїх від гріхів їх. Бог робить це по своїй великій любові до людини, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Великий червоноогняний змій хотів перешкодити Божим планам. Він мав намір чинити опір Ісусу в досягненні Його цілі. В об'явленні в 12 розділі, в 4 вірші ми читаємо: «І змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоби з'їсти дитину її, коли вродить». Чи підтверджують євангелісти ці слова? Ось що записано в Євангелії від Матвія в 2 розділі 18 вірші. «Чути голос у рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо немає їх». Що стало причиною такого плачу? Давайте прочитаємо Євангеліє від Матвія, 2 розділ, з 1 по 8 вірші. «Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Вифлеємі юдейським, бо в пророка написано так, і ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менш нічим між осадами юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря, і він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи, «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоби і я міг піти і поклонитися йому». Чи справді цар Ірод мав намір поклонитися немовлятку Христу? Ні. Ірод не мав бажання поклонитися новонародженому царю. Він хотів убити його. Подивіться, яка була реакція в Ірода, коли мудреці відійшли в свою країну іншим шляхом і не повідомили йому про місце перебування немовляти. Ми читаємо про це в 2 розділі Євангелії від Матвія в 16 вірші. «Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й рознівався дуже, і послав повбивати в Вифлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреців він був випитав». Це не було просто випадковим актом насильства з боку позбавленого розуму монарха. Ірод став знаряддям в руках сатани для знищення Ісуса. Змій намагався знищити немовлятко, як тільки воно народилось. Давайте знову повернемося до 12-го розділу книги «Об'явлення». «І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом, і дитина їй була взята до Бога і до престолу Його». Хто це немовля чоловічої статі? Хто є той, хто буде пасти всі народи жезлом залізним?
Чи не нагадують вам ці слова інше місце Святого Писання? Ті самі слова ми знаходимо в книзі «Об'явлення» в 19 розділі, в 15 вірші. «А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя». В цьому вірші представлений другий прихід Христа. Христос вдруге прийде на нашу землю, як цар царів і пан панів. Отже, цим немовлям з книги «Об'явлення» 12 розділу є Ісус. Він прийшов на нашу землю під час першого пришестя як безпорадне немовля, яке народилося в Вифлеємських яслях. Але він не залишився таким безпорадним назавжди. Вдруге, він прийде як могутній цар царів. Запрошую вас іще раз звернути увагу на книгу «Об'явлення», 12 розділ, 5 вірш. «І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом, і дитина її була взята до Бога і до престолу Його». Взяття дитини до Бога – це пряма вказівка на вознесіння Ісуса Христа після Його голгофської смерті і чудесного воскресіння. Ми читаємо про це в книзі «Дії святих апостолів» в першому розділі, віршах з 9 по 11. «І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його з-перед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, то він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». В об'явленні в 12 розділі, в другій частині 5 вірша, надзвичайно цікавий момент, на який я хотів би звернути вашу увагу. «І дитина була взята до Бога і до престолу Його». Це є пряма вказівка на обітницю, яка дана вірним послідовникам Христа, і записана вона в 3 розділі книги «Об'явлення» в 21 вірші. «Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі Його». Це є слова Ісуса, вірного свідка. Він був взятий до Бога і сів з Отцем своїм на Його престолі. Ми бачимо того самого Ісуса, агенця Божого, в книзі «Об'явлення» в 5 розділі, в 6 вірші. «І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має 7 рогів і 7 очей, а це 7 Божих духів, посланих на всю землю». Слово «агнець» вживається в книзі «Об'явлення» 29 разів і являється головним персонажем цієї книги. В 7 розділі книги «Об'явлення» описується надія, яка дана послідовникам агенця. «Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед агенцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: „Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі і агенцеві“». Зверніть увагу на 17-й вірш. «Бо агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їх зітре». Яку чудову надію ми маємо в Ісусі Христі! Великий червоноогняний змій, що особлює диявола, намагався перешкодити Ісусу Христу спасти людський рід від гріха і смерті. Але він зазнав повної поразки. Місія Ісуса Христа була здійснена. І слава Господу за це! Не дивно, що ангели співали в той час, коли Ісус народився на землі
землі наступні слова. Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. Сатана намагався знищити Ісуса, але Він зазнав повної невдачі. Христос прийшов на землю як безпорадне дитя. Ще за 700 років до Його народження Бог передрік через пророка Ісаїю, що Його назвуть Єммануїл, що значить «З нами Бог». Дитячі роки Ісуса відзначені наступними словами в Євангелії від Луки в 2 розділі 52 вірші. Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Ісус прожив досконале життя. Він відобразив незмінну любов нашого Небесного Отця. Він віддав своє життя, щоб нам подарувати вічне життя. Могила, в яку було покладено Ісуса, не могла втримати Його. Ісус воскрес на третій день, як і Він це передбачив. Він піднявся з могили і вознісся до Бога, щоб сісти зі своїм Отцем на престолі Його. Христос повернеться на землю вдруге, як цар царів і пан панів. І потім Сатана і ті ангели, які приєдналися до Нього під час повстання проти Бога, будуть вкинуті в озеро огняне та сірчанне. Гріх і смерть будуть знищені раз і назавжди. Хвороб більше не буде. Смутку, болю, крику вже більше не буде. Книга Об'явлення говорить нам про те, що Бог створить нове небо і нову землю. Друзі мої, це не вигадка. Це те, що відповідає істині. І ми читаємо про це в книзі Об'явлення в 21 розділі з 1 по 4 вірші. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Все це стало можливим завдяки тому, що 2000 років тому назад Ісус Христос родився немовлям у Вифлеємі. В Євангелії від Івана в 3 розділі, в 16 вірші записані наступні слова: «Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Христос прийшов немовлям у цей світ не для того, щоб раз в рік ми відсвяткували Різдво. Він прийшов виконати свою місію спасіння. Він досяг своєї цілі. Він спас нас від наших гріхів. Він скоро прийде за нами. Давайте, по прикладу мудреців, принесемо наші дари подяки Господу. Будемо прославляти Його і дякувати Йому за подароване спасіння, за дар вічного життя. Запрошую вас разом зі мною в молитві прямо зараз подякувати Богові за все. Давайте помолимось. Дорогий і любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що свого часу у цей грішний світ Ти послав Ісуса Христа, нашого Спасителя, який немовлям народився у Вифлеємі. Небесний Отець, допоможи, щоб Ісус Христос родився в серці кожного із нас, щоб ми скористалися подарованою Тобою благодаттю і могли бути на новій землі, яку Ти готуєш для нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог любить вас. Сьогодні ми прощаємось з вами і говоримо до побачення, до зустрічі.